Ракетні нальоти, постійні тривоги, руйнування та, зрештою, евакуація. Реалії війни, які пережили вже тисячі українців. І все це – велике психологічне навантаження. Кризові психологи – нині люди, які поруч із медиками надають першу допомогу постраждалим внаслідок ворожих атак. Виводять з шокового стану, повертають до реальності, вчать простих прийомів самодопомоги. Але як вони справляються із власними травмами? Відверта розмова з головою психологічної служби ДСНС Одещини про те, як вплинули на містян ракетні атаки по центру Одеси та як допомогти собі і близьким опанувати стрес. Сюжет Марії Тарасової. 14 червня ворог атакував Одесу 4 калібрами. Одна з ракет влучила у складський комплекс торгівельної мережі. Там чергова зміна готували товари до відкриття магазинів. Троє працівників загинули на місці. 7 були поранені. Майя Гринько каже, то був один з найтяжчих днів за рік. Психологи не відходили від рідних загиблих. Всі плакали, колеги плакали, і батьки, і знайомі, і друзі приходили, і колеги дуже плакали. От ці історії, от такі дуже глибокі сімейні історії любви, історії кохання, да, яке от раз, і воно прервалося просто тому, що прилетіла оця от ракета. Це було дуже-дуже боляче. Дозволити собі зануритись з головою в атмосферу горя жінки, які працюють у психологічній службі рятувальників Одещини, не могли. Коли ти там знаходишся, це тебе далі доганяє. А от коли ти там знаходишся, ти просто працюєш, психологи, екстремальні психологи, вони можуть допомогти людині тільки в одному випадку, коли їх психоемоційний стан стабільний. Другий рік Великої війни для Одещини став непростим. Численні удари по зерновій інфраструктурі, складах, торговельних та офісних центрах. Як керівник психологічної служби ДСНС, Майя Гринько виїздила на більшість прильотів. Її ахіллесовою п'ятою стало руйнування історичного центру Одеси. Що мене вибило особисто, і для мене це було дуже несподівано. Але я теж людина. Майя переїхала до Одеси з Луганська у 2009-му. Спершу орендувала квартиру в самому центрі, на Преображенській. В кварталі, де будинки в одну ніч перетворилися на руїни. Для мене от руйнування, та, от тих от цих вулиць, іменно саме для мене, воно було як руйнування от того мого самого найкращого спогаду про Одесу. А я коли побачила це руйнування, це було як у фільмі жахів. Психологиня розповідає, опанувала себе і кілька годин допомагала місцевим жителям. Розслабилася лише в машині, дорогою на місце прильоту ще однієї ракети. Я чувствую, що в мене накатує. Я говорю, мені зараз потрібно поплакати. Ви зараз всі, тобто, просто посидьте поруч, а мені потрібно поплакати. Свою таку реакцію я пропрацювала іменно під час, коли я їхала в машині, іменно екстрена психологічна допомога. Через деякий час я сказала все. Але те, як відреагували на страшну атаку одесити, вражає психологію сьогодні. От навіть після вашого питання у мене мурашки по рукам. Чому? Настільки одесити одразу зібралися, настільки от спільно почали і вбирати почали, да, там якесь скло, якось організувалися так дуже іменно швидко. І самі одесити іменно дуже згуртувалися і почали діяти. Хоч те, що ворог поцілив у серце міста, могло вибити землю з-під ніг. Якщо от саме людину тримає, да, що от я іменно я одесит, це моє коріння, це моя історія, да, явно тримає багатьох. І от по цьому вдарили, то тут можна іменно втратити рівновагу навіть фізично. Те бомбардування, каже фахівець, спричинило виникнення в одеситів великої кількості небезпечних шокових станів. Вони загрозливі тим, що людина, вона пам'ятає, як був взрив, і далі пам'ятає, наприклад, що вона вже на вулиці. А вона не пам'ятає, як вона з квартири вийшла на вулицю. Тобто у неї оця травматична подія, вона мозок не змог з цією травматичною подією справитися, і він викинув просто її. Просто водичку. В такому випадку першу психологічну допомогу слід надати якнайшвидше, навіть тим, хто вважає, що впорається самостійно. Ти приїжджаєш туди, да? О, психологи, типа, а у вас є щось крепке випити?
там водка є. Я говорю, у мене є краще, у мене є вода. Та вода нам не допомагає. Я говорю, то ви не вмієте її пити. Я говорю, давайте поп'ємо водички, говорю, ви зрозумієте. І ми починаємо пити воду так з людьми, що їм стає краще. Реакція дітей на стрес природніша. Їх організм частіше за все в перші секунди починає працювати над подоланням наслідків. Дітей трясе. І це дуже гарно, коли дітей трясе. І таким чином це від напруги звільняється тіло. Але дітей це пугає. А коли ти говориш дитині, що це є нормально, один хлопчик сказав, нічого собі, як це працює. Такі вправи просто на місці події посеред розбитого скла. Працюйте на дорослих. Так само, як глибоке дихання, маленькі ковточки води та фізичне навантаження. Якщо під час стресу, під час надзвичайної ситуації, травмівної події, перший видох, ні вдох. Нам спочатку потрібно видихнути, а далі вже почати дихати. Вдох короткий, видох длінний. Стрес – це завжди телесна реакція, це завжди спазми м'язів. Щоб розслабитися, потрібно напрягтись. Різні групи м'язів, ми їх напружуємо, а далі розслабляємо. Більшість може зарадити собі самотужки, комусь знадобиться допомога фахівців. Кризових психологів на всіх не вистачає. З кожним днем війни потреба в них зростає. Основи першої психологічної допомоги почали опановувати люди, які раніше про психологію і не замислювались. В рамках проєкту «Рівний рівному» психологи ДСНС підготували собі помічників. Це лідери, це люди, до яких особовий склад звертається за допомогою. Вони розуміють, як комунікувати з особовим складом. Якщо людина мовчить поруч з тобою, то помовчи теж поруч з нею, але слідкуй за її диханням, слідкуй за її рефлексами, і хай водичка буде поруч. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».